Нове поле. У Підгайчиках урочисто відкрили футбольний майданчик із штучним покриттям. Займатися спортом тепер тут зможуть і діти, і дорослі. Усе завдяки спеціальній програмі, яка діє на Івано-Франківщині. За рахунок місцевих коштів будують основу для синтетичного поля. Вже обласний бюджет піклується про оплату штучного покриття. У Підгайчаківській школі понад 2,5 сотні учнів. Багато із них – прихильники футболу. Любить найпопулярнішу гру і Вероніка. У свої 10 років дівчинка добре знає правила футболу і наполегливо працює над технікою. Однак грати подобається тільки з дівчатами. І на те є вагома причина. Ліпше з дівчатами, бо хлопці сильніше грають, та й програємо. Місцеві хлопчаки тут справжні фани гри з кулястим. У футбол грають при першій нагоді, на заваді хіба негода. Коли дощ, я був вдома. Та тепер, кажуть, будь-яка погода не причина відмовитися від гри у футбол, бо поруч школи відкрили новеньке міні-поле із штучним покриттям. Можна грати взимку і влітку. Відвідувати майданчик для гри у футбол тепер зможуть усі місцеві – і малі, і дорослі. Це не лише для дітей, але й для села. І село буде займатися. Світлана Михайлюк, директорка місцевої школи, каже, на поле із таким покриттям у Підгайчиках чекали давно. Завершити будівництво вдалося завдяки спеціальній програмі. Умови, область фінансує дороговартісне покриття, всі інші роботи за рахунок місцевого бюджету. І маємо таку змогу будь-який період року займатися спортом. Активно до будівництва долучилися і місцеві підприємці, розповідає керівниця Підгайчиків Лідія Марусяк. В цьому році нам вдалося завершити будівництво завдяки коштам з обласного бюджету. Ми залучали кошти сільського бюджету, долучалися меценати наші. Тільки за цей рік. Це вже 11-й такий майданчик, який відкрили на Івано-Франківщині в рамках спеціальної обласної програми, розповідає депутат облради Микола Полійчук. Принцип такий, що сільська рада, сільська громада чи підприємці роблять основу, а обласна рада з обласного бюджету виділяє кошти на саме покриття. Кожне таке покриття обходиться бюджету області у 600 тисяч гривень, каже Микола Полійчук. Та воно того варте, бо якісне і довго служитиме. Звертав увагу на якість депутат обласної ради, коли обирав м'ячі для підгайчаківських футболістів. То є поле, треба м'ячі, гарні, якісні, бо я завжди надаю увагу, краще або найкраще, або ніяк. Загалом для Коломийщини це вже 18-те поле із штучним покриттям. Роман Дячук, керівник районної ради, певен, чим більше локацій для спорту, тим кращі результати у спортсменів. Результат налице. Чемпіонат Коломийського району зміни футболу – найпотужніший в області сьогодні. Вже у 2018-му, певен Роман Дячук, такі ж поля для спорту відкриють у Пилипах, Вісці, Остапківцях та Княждворі.